Триває прямий ефір на телеканалі Ukraine World News. Дякуємо, що ви з нами, що долучаєтеся до нашої розмови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби знати більше і знати першим. Я хочу представити наступного гостя нашої студії. Іван Уз, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат академічних наук. Ну, а Ігор Рейтарович з нами і так залишився. І тому разом ми зараз будемо говорити про таке. 21 листопада 2013 року уряд Азарова в останній момент вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Це стало приводом для початку протестів, які за кілька днів стали Євромайданом, а згодом – Революцією Гідності. Насправді, ми всі тоді, 10 років тому, були свідками величних, трагічних, але й бурхливих подій. На Євромайдані вимагали відставки прем'єра та підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом на саміті у Вільнюсі 28 листопада. Тодішнього так званого президента Віктора Януковича намагалися переконати це зробити не тільки українці, але і європейські лідери. Я нагадаю нашим глядачам, що канал Ukraine World News кожного дня, починаючи з 21 листопада і до 1 грудня, пригадує події Революції Гідності та аналізує зміни, які відбулися з нашою державою за 10 років. Пане Іване, чи розуміли ви от тоді, 10 років тому, коли розпочинався Євромайдан, що це переросте в Революцію Гідності, а в подальшому до таких змін в нашій державі, які, на жаль, переросли у зараз повномасштабне вторгнення? Ну, тому що, давайте говорити відверто, 10 років тому все-таки це були зародки теперішньої ситуації з повномасштабним вторгненням в Україні. Безумовно, розуміємо вже зараз, що Росія готувалась, і готувалась вона, в принципі, майже з початку відновлення незалежності України, тому що я згадую, знаєте, ось, окей, 91-й рік ми отримали, от, скажімо так, свободу реально перший раз від Радянського Союзу, але вже на початку 90-х почали з'являтися історії, причому, що цікаво, пам'ятаю, 94-й рік, коли Кучма став президентом, його перший візит до Сполучених Штатів Америки, і там вже виходить «Нью-Йорк Таймс» чи якась газета про те, що Україна там забезпечує наркотрафік з Латинської до Північної Америки. Тобто вже почалась робота над тим, щоб Україну, скажімо так, повернути єдине, скажімо так, лоно. Тобто, взагалі, є така теорія, що в 91-му році, чому пішли на розпад Радянського Союзу, для того, щоб його відновити, але вже не як Союз Республік, а як Єдину Росію. Тобто, щоб це була все ж таки монокраїна під керівництвом саме Москви, і тоді ж були жарти, що це гекання нам всім набрило в Росії, тобто натякаючи на Україну. Тобто вже тоді плани були. А якщо ми повертаємося ж таки на 10 років назад, ось я і в ваших ефірах згадував початок листопада 2013 року, я тоді вперше, як виявилось, в останнє в житті, написав тезу виступу президента. Тобто я Януковичу написав виступ вже тоді. Шкодуєте про це? Знаєте, це, щоб там не було, це історія, коли ти розумієш, що ти президенту своєї країни пишеш виступ. Та, можна казати, що це не та людина, яку там хочеться згадувати якось позитивно. Зараз для вас ця людина є президентом? Зараз ні, тому що він, знаєте, є гарний вислів, людина дуже сильно собі, скажімо так, спортила некролог.
Так? Тому що так тоді... Запишемо. Да, тоді що було? Фактично, я нагадую, частково чому був Майдан. Тому що з перших місяців президентства Януковича постійно, ну я як представник інституту, ми казали, що буде угода про асоціацію, ми до цього йдемо. Виступ, просто згадати, які саме ви тези написали. Ви написали про те, що про асоціацію, про угоду. Так, так. І він все, що ви написали, викинув в смітник. А скажу так, він прочитав. У вас появився в цій студії адвокат. От. Але він прочитав все, що я написав, це дуже важливо. Він вмів читати. Ну, як виявилось, да, хоча і було питання, тим не менш, той факт, що він прочитав абсолютно все, що я написав, що буде угода про асоціацію, і взагалі все, як працював Інститут стратегічних досліджень і інші структури, що угода буде. Тобто ми давали меседж суспільству, що угода про асоціацію дорівнює щастя. І тому, коли... А що пішло не так? А по-перше, я думаю, що Росія все ж таки, вона ну дуже не хотіла, щоб Україна якось відірвалась від неї, і вони почали тиснути на Януковича. І хоча, знову ж таки, був який момент, що між собою ми казали, що так, Україна йде в ЄС. Водночас, те, що ми йдемо в ЄС, не означає, що ми будемо робити те, що нас просять. І тому оця угода про асоціацію, коли тоді, а я нагадую, Янукович якраз повинен був підписати, і, до речі, в цьому виступі, що я йому написав, я там написав фразу, що я підпишу цю угоду, і він прочитав це. Тобто він ще 6 листопада 2013 року запевнював всіх, що це все буде, і навіть 21-го, до речі, листопада, я нагадую, він був у Відні, і була прес-конференція, йому сказали, ось Азаров заявив, що призупиняють. І він якось так не відреагував на це, тобто було враження, що він не розуміє, що відбулося. І я навіть тоді думаю, ну може це буде привід врешті-решт змінити Азарова на когось іншого. Гаразд, а ви розуміли, що вже тоді відбувалося? А скажу так, у нас в інституті проходив конвент України стосовно ЄС. Тобто проєкт, такий собі, який ми реалізовували зі словаками, і де були представники наукових кіл, політичних кіл, бізнесових, і тоді обговорювали саме підготовку до підписання угоди про асоціацію. Вже тоді був пан Валерій Чалий, до речі, який потім був і заступник керівника адміністрації президента і посол України в Сполучених Штатах. Він тоді представляв Центр Разумкова, і він тоді сказав фразу, що хмари згущаються. Це був якраз кінець жовтня 2013 року, і я тоді вперше подумав, ну, якщо він каже цю річ, можливо, якісь проблеми будуть. Але підкреслюю, навіть 21-го, коли Азаров сказав, що ми не будемо нічого робити, я думав, по-перше, це якась, скажімо так, його ініціатива, і за це його знімуть. По-друге, все одно в мене було відчуття, що це нічого не зупинить. Але потім я зрозумів, що все ж таки це скоординована була заява, і все ж таки таке рішення прийнято. Тобто, по великому рахунку, саме тоді Росія перейшла від слів до відвертого наступу і окупації України. Вони так собі думали. Вони, по-перше, вони не хотіли іміджево програти, тому що, знаєте, навіть тоді, коли Україна йшла до підписання цієї угоди, між собою ми розмовляли, що окей, ми зараз все підпишемо, а потім робити нічого не будемо. Ну, знову починає. Оце, до речі, є головна проблема. От, давайте, пане Ігорю, до вас перейдемо. Дивіться, насправді дуже цікаві спогади, це правда є, і це правда, треба про це пам'ятати, тому що ми всі тоді в цьому були, але кожен зі своєї вежі на це все дивився. Це ж наша справжня історія, коли про щось домовитися, щось підписати і не виконувати. Чи не через це до нас таке ставлення у світі? Ну, я не погоджуюся, що ми не все виконуємо, те, що ми підписували. Але намагаємося якось... Ну, за часів Януковича, так, це точно було. Особливо в останні там, місяці перед підписанням угоди, дійсно, коли на нього дуже сильно вплинули безпосередньо в Російській Федерації. І тут, до речі, вкрай важлива, мені здається, недооцінена в кримінальному плані роль того ж Азарова, який доклав дуже великих зусиль, щоб, мабуть, його десь переконати, там, перетягнути. Тобто він виступив, скажімо, навіть так, не настільки переконати, скільки ну, фінальним фактором. Тому що я думаю, що Януковича насправді тиснули за допомогою різних механізмів. І там були механізми відверто якогось особистісного характеру, і особистісного збагачення, якогось компромату, ще якихось там речей. І він, в принципі, на це піддався. Тобто, але Азаров також там зіграв дуже важливу роль. Тобто він був проти завжди асоціації, це ж не його бачення, не його, скажімо так, історія. Таможений союз, там, да, от
всі ці історії. Тому, може, в них спочатку була ідея, що ми підписуємо, а потім щось там будемо десь виконувати, може, навіть виб'ємо безвіз, але, в принципі, якась інша інтеграція продовжуватися не буде. Ми будемо робити, як робив Леонід Данілович. Тобто, багатовекторність там, і так далі. Але, слухайте, для того, щоб робити, як Леонід Данілович, треба ним бути. По-перше, раз, по-друге, знаходить, в тому числі, з точки зору ставлення до держави. Тому що це, знаєте, при всьому критичному ставленні, він і Янукович – це неспівставні фігури. Абсолютно неспівставні. І треба жити в конкретних історичних умовах. Тоді умови змінилися, тому що економіка розвивалася в країні. За попереднього ж президента, хоч він не мав до цього ніякого відношення, оскільки у нас парламентсько-президентська республіка, але тим не менше високі темпи економічного розвитку, зростає добробут людей. Люди починають жити навіть не за економічними принципами і цінностями, а за цінностями взагалі етичними. Тобто вони хочуть, щоб далі було тільки краще. І для них угода про асоціацію – це дорівнює щастя. Вони так дійсно думали. Більше почали їздити за кордон, бачити, як там люди живуть. І хотіли такого. І коли це забрали, забрали навіть не у них, отут же наш менталітет спрацював, забрали у дітей. Тобто у дітей молодих там, студентів, які також це бачили, дивилися, були вже інтегровані в європейську культуру певною мірою. Люди, звичайно, цим там обурилися. А для влади це був свідомий абсолютно вже, я думаю, вибір, оскільки, може, вони в останній момент зрозуміли, що з тією тотальною монополізацією, олігархізацію, яку вони влаштовували, і, важливий момент, підготовкою, вони не встигли це зробити, підготовкою до просто масового переділу, отой термін з першої частини, експропріація, вона була б. Тобто забрали б одних, але віддали б іншим, не народу. Вони до цього готувалися. Тобто вони думали, що вже після 12-го року ми скупили Бога за бороду, євро провели, в нас високі рейтинги, як тоді сказав один представник владної тоді команди, власть сильна, як ніколи, цитата. Тобто, да? І це було в 13-му році. В кінці 13-го року це розробилося. Варто зазначити, що угоду про асоціацію підписали, але вже після Революції Гідності. Остаточно вона набрала чинності 2017 року. Український уряд постійно звітує про виконання угоди про асоціацію. На сьогоднішній день Україна виконала 79% вимог договору. Найбільшого прогресу досягнуто в таких сферах – інтелектуальна власність, статистика та обмін інформацією, гуманітарна політика. Найменший прогрес Україна показала у сфері співробітництва та боротьби з шахрайством – лише 24%. До нашої розмови доєднується Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуги народу». Вітаємо вас, пане Богдане. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго. Ми щойно давали в сюжеті інформацію про те, що 79% вже фактично виконано з угоди про асоціацію. За вашими прогнозами, коли ми зможемо говорити про всі 100% виконання? Вибачте, коли ми зможемо говорити про що, я не розумію питання. Про всі 100% виконання. Насправді, це не настільки актуальне питання, тому що угода про асоціацію з початком переговорів про вступ до Європейського Союзу втрачає таке прикладне значення. Фактично, на сьогодні, це була логіка, ця угода. На той період, поки ми не мали перспектив або наближали перспективу стати членом Європейського Союзу. На сьогодні ми всередині процесу приєднання. Тому, скажімо, дорожній план тут виглядатиме зовсім інакше. Це будуть переговори, на яких Україні будуть висловлюватися зауваження, вимоги, якесь бачення, що ми маємо змінити і так далі. І ми будемо змушені це робити, приводити своє законодавство в відповідність до норм Європейського Союзу. Тому угода про асоціацію – це так, для референсу. На сьогодні процент її виконання якогось такого прикладного значення чи політичного значення, мені здається, вже немає. Залишайтеся з нами, пане Богдане, на зв'язку. На студії присутні пан Ігор Рейтерович, пан Іван Ус. І пан Ігор Рейтерович, очевидно, не дуже погоджується з висловленим. Чи погоджуєтеся? Ні, дивіться, я не що... в плані там, я про те, що все ж таки угода про асоціацію ще відіграє свою роль. Вона ще достатньо довго буде відігравати, оскільки, по-перше, ми не знаємо, коли точно почнуться перемовини, це раз. А по-друге, сам факт перемовин, він же не відміняє багато пунктів угоди про асоціацію. Вони будуть діяти ще певний період до того часу, доки ми не підпишемо, наприклад, якісь нові угоди. От простий приклад – ситуація на тому ж кордоні з Польщею. Вона порушує, в принципі, зі сторони Польщі угоду про асоціацію.
Саме угоду про асоціацію. Ну і окремо ще той договір про транзитний безвіз там до червня наступного року. І от таких речей насправді дуже багато. Тому ці процеси десь паралельно поки будуть іти. Але ну, для нас це ну, дійсно немає сенсу в тому плані, я тут погоджуюся, що насправді виконуючи одне, ми будемо наближати просто інше. Ну там заміняти його і дивитися вже, які вимоги безпосередньо будуть щодо подальшого вступу там, України до Європейського Союзу. Ну вони ж будуть мінятися, будуть якісь додаткові з'являтися. Пане Богдане, прошу вас відрефлексуйте, чи ви бачите загрозу власне ситуації з польськими перевізниками, яка зараз відбувається на польсько-українському кордоні щодо асоціації? Так, я тільки поясню, що я відповідав на попереднє ваше питання і мав на увазі винятково цей відсоток обрахунку, що ми там виконали, не виконали. Але угода, само собою, тут нема про що сперечатися, вона чинна і вона буде діяти до того, як ми не вступимо до Європейського Союзу. Ну, звичайно, будь-які силові акції, акції незаконні, які, а в даному випадку вона незаконна і з точки зору безпеки, і з точки зору правил Світової організації торгівлі, і з точки зору, ну тут не незаконна, а порушує рішення самого Європейського Союзу, Європейської комісії щодо режиму торгівлі з Україною і режиму транзиту. Ну, звичайно, тобто такі грубі цілеспрямовані порушення всього, що тільки можна порушити, вони становлять загрозу. Вони становлять загрозу і двостороннім відносинам. Вони становлять загрозу принципам, на яких розвивається Європейський Союз, на яких розвивається вільна торгівля і так далі. Звичайно, це ну, не, абсолютно неприйнятна практика. І абсолютно це те, ну, з чим ми не можемо погодитись, тим більше, що мова йде не тільки про принципи, а мова йде і про практичні інтереси, які, ну, на жаль, дуже сильно зачіпаються в даному випадку. Вже говорять про нестачу, скажімо, там, певних якихось певних видів продукції, товарів, які ми не виробляємо, а завозимо. Ну, що абсолютно зрозуміло, польський кордон зараз найбільш інтенсивний, через нього постачається в Україну найбільше всього. Тому, ну, звичайно, тобто ми будемо реагувати, будемо намагатися змінити цю ситуацію, впливати і в переговорах з Європейською комісією, і з урядом Польщі, і з, оскільки уряд Польщі з політичних причин грає такі, ну, в даному випадку, я навіть не соромлю, скажу, дуже брудні ігри, ну, будемо говорити із цими мітингуючими, чи протестуючими, чи хто вони там. Тому що треба розуміти, звідки вітер дує і як ми можемо вплинути, як ми можемо розблокуватися. Пане Богдане, дякую вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язочку. Дякуємо вам. Ну, слухайте, дійсно, Україна тільки от на шляху до повноцінної інтеграції до Євросоюзу, але вже зараз виникають певні складнощі з відносинами із сусідами, державами, які, очевидно, не задоволені посиленням конкуренції з боку українського бізнесу. І тут єдине, ми зараз можемо подивитися сюжет, а потім це обговоримо. У квітні Польща, а за нею Угорщина, Словаччина та Болгарія під тиском місцевих виробників призупинили імпорт зерна та інших харчових продуктів з України. Країни погодились скасувати односторонні обмеження тільки після того, як Єврокомісія вирішила виділити 100 мільйонів євро на компенсації фермерам цих держав. Після цього на рівні Євросоюзу було затверджено ембарго на імпорт кількох зернових та олійних культур. Обмеження мали діяти до середини вересня, але деякі сусіди вирішили продовжити їхню дію. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розкритикував такі дії. Це правило буде порушувати угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Але найголовніше, цей крок буде суперечити принципу солідарності, на якому базується Європейський Союз. Якщо вони будуть так себе поводити, то не залишить нам жодного шансу, окрім як жорстко відстоювати наші права та права українських фермерів. У листопаді спалахнув новий скандал. Польські автоперевізники почали блокувати пункти митного контролю на кордоні з Україною. Вони вимагають повернення до системи ліцензування українських перевізників, що працюють на ринку ЄС, а також виконання ще низки вимог. Блокада триває вже понад 3 тижні, а збитки від неї сягнули сотень мільйонів євро.
Панове, мала сьогодні нагоду записати інтерв'ю для своєї програми «Перехрестя», яка вийде наступного четверга. Інтерв'ю було записано з віце-президентом Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимиром Баліним, який дуже чітко і конкретно сказав все, що зараз відбувається, і що наша сторона робить для того, щоб вирішити це питання. З неоптимістичного прогнозу цей протест, ця блокада, очевидно, поки що прогнозується до початку лютого місяця. З оптимістичного прогнозу, пане Іване, я прошу вас зараз відрефлексувати, що Угорщина, що Словаччина, на думку пана Володимира, не створять такої глобальної проблеми і загрози на наших кордонах, яку зараз створили польські перевізники. Тому, власне кажучи, потрібно в першу чергу вирішити питання з поляками, з польськими перевізниками і з польським урядом. Тому що, увага, наразі адвокати з нашої сторони, ми будемо реагувати, як зазначив пан Володимир, віце-президент, на цю ситуацію, будемо подавати до суду, тому що де є наші пункти пропуску, всі гміни дали дозвіл на проведення подібної акції протесту. Тому, як то кажуть, риба гниє з голови, але чистять її від хвоста. Чи не так, пане Іване? Безумовно, єдине, що зазначу, що все ж таки ці дозволи дав уряд Польщі, який, скоріш за все, уходить. І буде новий уряд. Тому я в цю ситуацію... Два тижні буде ще старий. Два тижні ще буде старий. Але я цю ситуацію сприймаю, як, знаєте, класичний трансфер криз. Коли уряд, який, скоріш за все, лишає свої посади, хоче залишити своїм наступникам проблему. Це трошки на іншу назву має, знаєте, підкласти своєму наступнику свиню. Ну, звичайно. Це не лише українці це можуть, тому дійсно поляки, як то кажуть, близькі до нас. В цьому моменті, тим не менш, ми бачимо, що певна проблема, яку зараз ПІС створює громадянській платформі, тобто уряд Моравецького, уряду, скоріш за все, Туска, де ми не можемо вирішувати за поляків, хто у нас буде прем'єр-міністр, але все ж таки трошки... Ми можемо просто порекомендувати. Да. До того ж, пан Туск, він більш євроорієнтований, тому з більшою ймовірністю він буде залучати Європейську комісію для вирішення цього питання, а натяк на те, що треба залучати Європейську комісію, вже є від Німеччини, яка, верніше, перевізники якої також почали трошки блокувати польських перевізників. Тобто ось вам прилетіло з іншої сторони, тому що оця політика Польщі по створенню проблем, як від фермерів у квітні, так зараз до перевізників, вона дратувала, скажімо так, при всій повазі до інших членів ЄС традиційних провідні економіки. Бо тоді по фермерам я знаю чітко про Італію, що були дуже роздратовані в Італії цією поведінкою, адже Італія отримувала значні, скажімо так, зернові від України, і вони казали, чому ми не можемо отримувати те, що ми звикли отримувати з України, через те, що там Польща не дає нам цю можливість. І вони були реально злі на них. Зараз Німеччина також демонструє вже на справах, що окей, якщо ви так себе ведете, то можливо і також будьте готові, що і ми будемо так. Пане Іване, ви знаєте, я теж так думала, і якраз це питання сьогодні, тому що так воно виглядає медійно, красиво. І якраз це питання в надії, що хоч хтось з Європейського Союзу став на захист України в цій історії, задала це запитання пану віце-президенту. Так от, що він мені відповів? Насправді, не так воно все виглядає в реальності, як є як медійна картинка. Німецькі перевізники почали блок польських перевізників ще з 1 листопада. Тобто, ще задовго до того, за 6 днів, даруйте, не задовго до нашої акції на польському кордоні, власне кажучи. А чому про це стали зараз говорити? Тому що ця історія набрала масовості. От і все. Тому, насправді, Німеччина просто захищає свої інтереси, але, ну, не зовсім тут допомагає Україні. Хоча медійно, дякуємо, воно виглядає так красиво. Так. І медійно якраз зараз буде преподноситись Німеччиною, що це не те, що їх кроки, це їх кроки. Німці всіх врятували. Хай так, якщо це допоможе. Резюме. Я про інше хочу запитати. Дивіться, пане Ігорю, якщо всі країни в Євросоюзі примудряються захищати свої національні інтереси, чому закидається як погане Україні, що якщо Україна буде захищати свої національні інтереси, то це погано?
Ну, це не закидається як щось погане. Справа в тому, що вони ці інтереси захищають, ну, в межах тих формальних і неформальних правил, які є в ЄС. Блокувати дорогу – це які правила? Ну, це неформальні. Ну, дивіться, тут я ж абсолютно... А ми з ким будемо блокувати дорогу? Я ж абсолютно не виправдовую цю історію, але ви повинні розуміти, що оскільки в Конституції всіх країн Європейського Союзу дозволений там право на протест, вони цим правом користуються, як і в Україні. Тут проблема просто в тому, що вони їм зловживають. І вони це роблять в порушення тих угод, які підписувала сама Польща. І це проблема. І тут от щодо, наприклад, позиції тієї ж Німеччини, коли ж була історія, коли Польща стала членом Європейського Союзу. Так, в 2004 році. Німецькі перевізники не виходили на страйки, хоча поляки в них в ринковий спосіб віджали 30% ринку всього Європейського Союзу. Зараз німці просто з французами подумали, ой, а так можна було? Тобто, а ми тоді, якби, європейці, все туди. Поділилися поляки ринком. Просто не хочуть, ну це ж банальна конкуренція, вони не хочуть віддавати ринок. Вони розуміють, що ми пропонуємо дешевші, якісніші, ефективніші, скажімо, там послуги. У них є певні там побоювання. Тому ми можемо забути про вирішення цієї проблеми до того часу, доки в Польщі дійсно не буде новий уряд. Це раз. І по-друге, я б зараз сильно не сподівався там дійсно на позицію Єврокомісії. Чому? Тому що її та представники вже поїхали, подивилися на ситуацію на місцях. І офіційна позиція, яка була озвучена комісаром, які відповідають за ці питання, ми поки сподіваємося на двостороннє вирішення цієї проблеми між Україною і Польщею. Тобто вони натякнули полякам, що вони можуть ввести певні санкції, але поки що вони цього робити не будуть. Чому? Тому що період міжвладдя. От буде вже стандартний нормальний Кабмін, не двотижневий, який зараз обрали, може тоді вони до цього повернуться. Ну або Україна виконає всі вимоги. Я, правда, ще не сильно вірю. Ну, власне, з приводу вимог, не може бути. Я уточнювала, що це за вимоги і чи ми можемо їх виконати. Не всі, насправді, ми можемо дати свою версію виконання цих вимог. Не так, як даруйте нам ці терористи, розказують і на нас пресують. Ну, даруйте, може, так. Не ефірне слово, але це так виглядає. А власне, в нас є що запропонувати навзаєм. Тобто ми готові виконати ці вимоги, але в такому ключі, а в якому в програмі «Перехрестя» наступного четверга, я обов'язково розкажу. Тож не забудьте включити, подивитися. Ну а поки що давайте продовжимо досліджувати цю тему більш детальніше. Що ж саме відбувається на території Польщі? З нами на прямому зв'язку Ігор Кравець, польський журналіст. Пане Ігорю, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Так, погано чуємо. Взагалі не чуємо. Так, намагаємося зараз налагодити. Так, пане Ігорі, ви нас бачите? Чуєте? Бачу. А, дуже добре. Тоді давайте розкажіть, як ви все бачите ситуацію з блокуванням українського кордону для самоперевізників? Я бачу, там є дуже багато політики у цьому блокуванні. Якщо чесно, я менше бачу там претензії транспортної сфери як такої, яка ну, досить складною системою, якщо говорити про бізнес. Пане Ігор, ми просимо вибачення. Давайте спробуємо перенабрати. Все ж таки є проблеми зі зв'язком. Ми дуже хочеться почути вашу позицію, тому давайте перенабираємо хвилинку буквально. Так, панове, про політику, слухайте, власне кажучи, а чи можемо ми, якщо економічні треба вимоги ми можемо виконати, а політичні вимоги як ми тоді виконуємо? Політичних вимог немає. Він, мабуть, мав на увазі, що це питання політичне стало, бо уряд з політичних причин не хоче це поки виконувати. Власне, і знову ж таки цитую сьогоднішнього свого чудового віце-президента, який дуже чітко сказав, що в цьому питанні насправді присутні 90% політики. Чи більше її? Того, питання, чи її? А, колего, а ну давай на раз-два, чи є її політики? Одного бункерного плішивого діда. Я завжди знала і не сумнівалася в твоєму розумі. Саме так. Чому поляки на це ведуться? Насправді, головою цієї
конфедерації політичної сили. У мене язик не повертається це називати політичною силою, тому що це маніпуляції в руках цього бункерного діда. Є, власне кажучи, людина, яка займає проросійські погляди, має в Польщі, власне, і яка там була, виступала за окупацію нашого Криму і т.д. і т.п. Тому шукаємо, власне, завжди мотивацію в таких подібних проблем, створення проблем Україні виключно рука Москви, як то кажуть, нога Кремля. Правда, пане Іван? Абсолютно. Дійсно, до конфедерації політичної сили, підкреслюю, бо під терміном конфедерація, вибачаюсь, багато чого розумієш, але в контексті Польщі це саме політична сила, зв'язки якої з Москвою треба дослідити, як на мене, бо є питання як до Лінки в Німеччині, так і до конфедерації у Польщі щодо наявності гіпотетичної. Я не маю доказів, але, як то кажуть, відчуття прикупу підказує, що там доказів якісь... Доказів не треба, пане Іване, треба подивитися, що говорить так. Ця особа, власне, яка є головою цієї політичної фінансової підтримки, підпитки з боку, скажімо так. Знаєте, я все ж таки трошки не погоджуюсь. Нам не треба шукати тут першопочаткову руку Кремля. Це найпростіший шлях. Та першопочатковим є власні інтереси економічні польських перевізників і їхній страх перед конкуренцією. Росія скористалася цією ситуацією. Вона доклала інформаційно точно до неї там багато грошей і так далі. Але при всій повазі я сумніваюся, що вони саме спровокували її. Там більше польська історія підхоплена місця Росією. І по них бити. Вони вміють. Цим скористалися. Звичайно. Давайте ще раз спробуємо долучити Ігоря Кравця. Це польський журналіст. Пане Ігорю, ще раз вітаємо. Як зараз зв'язок? Я вас чую дуже добре. Ви питаєтеся, як ви чуєте мене? Чудово, чуємо, бачимо. Будь ласка, давайте ви починали розповідати про те, що в цьому більше є політики. Розшифруйте, що ж ви маєте на увазі? Політики в тому, що якщо ви подивитесь на організаторів цього протесту, вони явно пов'язані з якоюсь певною однією політичною силою. І вона, на жаль, використовує деякі економічні, реальні теми. Економічні, я погоджуюся з попереднім власне спікером, який у вас в студії є, про те, що дійсно проблеми транспортної сфери є. Натомість так чи інакше є велика така частина для країн Центрально-Східної Європи. Це раніше чи пізніше вступлення України у Європейський Союз. Отже, якщо ми бачимо таку ситуацію, що Україна вже багатьма регуляціями, за багатьма параметрами у цьому Європейському Союзі одною ногою є, якщо говорити про доступ до вільного ринку, якщо говорити про доступ українських громадян і громадянок до ринку праці, що почалося після повномасштабної війни і чого не було до лютого 2022 року, якщо, наприклад, говоримо про ринок такої країни, як Німеччина, який взагалі-то важко доступний для громадян третіх країн, тобто громадян країн поза Європейського Союзу. Для українських громадян він зараз доступний. І таких параметрів, за якими Україна вже по факту, не де юре, тільки по факту, власне, знаходиться в Європейському Союзі, є багато, власне, виникають приблизно ті самі конфлікти, які ми маємо у випадку Західна Європа і країни, які приєдналися до Європейського Союзу у другій половині першої декади нового тисячоліття. Тобто, починаючи в Польщі, Балтійські країни, відтак Румунія, Болгарія, Хорватія. Оці диспропорції міжрегіональні, вони, в принципі, спричиняють чимало проблем, власне, в тих сферах, що є аграрна чи транспортна. Вони дуже зі собою пов'язані в усіх європейських країнах. І ці проблеми є реальні, але вони виникають передусім з того, що підприємцям, які у цій сфері працюють, їм треба перелаштовуватися, їм треба, скажімо так, з одного боку відстоювати свою позицію в Європейському Союзі, на рівні Європейського Союзу, так як ви говорите, але так чи інакше не впиратися в те, що ви просто нічого не будете робити, якщо говорити про перебудову власного бізнесу, а ви будете намагатися просто відстоювати власну модель. Так теж не дасться. Тобто є питання, що ми розуміємо під інтересом польських транспортних перевізників у даному випадку, або раніше, що ми розуміли під інтересами польських аграріїв, те, що вони
просто тупо замикають очі, що Україна от зараз стає частиною спільного європейського простору, ну, це вже боротьба з відтяками. Ну, сорі, це ідіотизм. Натомість, якщо ми говоримо про те, як, скажімо так, враховуючи їхні інтереси, перебудовувати оцю модель нашого співжиття уже разом з Україною, це зовсім інша розмова. Якщо говорити про тих конкретних людей... Добре, а людей, Польща готова перебудовувати своє життя разом із Україною? Я не про Польщу. Польща готова. Я говорю зараз про конкретних людей, котрі стоять на кордоні. Почули? Там, ну, просто з усіх сторін стирчать вуха, роги у цієї сили, яка просто, ну, в останніх виборах абсолютно сповідувала антиукраїнські лозунги, яка зараз користається на тому, на перехідному, скажімо так, періоду переказу влади від одного уряду до іншого, який ясно було від самого початку, що затягнеться цей період. Тобто, ну, ці протести мають якесь дуже дивне відчуття часу, якщо виявляється, бо проблеми транспортної сфери, так, вони слухайте, були. А який в цьому, який в цьому сенс? Так, докажіть, будь ласка, докажіть. Так, і останнє, ну, тобто один з лозунгів, ви якби, ну, обговорюєте те, яким чином там висловлюють свої претензії польські перевізники. Ну, один з їхніх лозунгів – це не допускати фірми з поза Європейського Союзу до реєстрації в Польщі. Це нонсенс, який абсолютно суперечить Союзу. Як таке виконати? Ну, давайте я буду говорити, я вийду на протести, буду говорити, що я хочу розстріляти всіх рудих. Ну, якби, ви будете йти зі мною на консенсус? Чи якби запропонуєте мені піти? Пане Ігоре, дякую вам, що ви вирішили розстріляти всіх рудих, а не блондинок. Тут якби слушно було сказано. Я жартую, все гаразд, це я так просто підловила вас. У мене до вас запитання, чи як ви бачите вирішення цієї сумної історії зараз з блокуванням польсько-українського кордону, і чи є це розуміння вирішення цього питання, власне, у польської сторони? Ну, вирішення, напевно, воно, звісно, це вирішення, це є політичне вирішення, так? Тобто, треба, щоб була якась, скажімо так, decision maker, тобто людина, яка приймає рішення, який, ну, піде з ними на якісь переговори, звісно, що з частини постулатів вони відмовляться. Натомість, ну, рішенням є просто, якщо ми будемо взагалі-то з Україною, не тільки це стосується транспортної сфери, новий уряд побудує таку велику програму, це вже пропонувалося ще 2022 року в Польщі, такими мудрішими людьми, які слідкують за польсько-українськими відносинами. Нагоді чергових і чергових, дуже таких показових, гарних, красивих, голівудських навіть, я б сказав, зустрічей Дуди з Зеленським, президентів, участі Джо Байдена в цьому процесі, щоб підписати якийсь великий стратегічний рамковий документ щодо польсько-української співпраці. Ми насправді всі чекаємо на це. Ми всі чекаємо на такий великий рамковий документ. І це би було, так. Це би розв'язало насправді дуже багато таких конфліктів. Так, дуже багато. На жаль, зараз через те, що такого чогось бракує, у нас ці конфлікти виникають і будуть, на жаль, виникати в такому дуже популістському ключі. Сподіваємося, що оці погані, скажімо так, рештки старої влади зможе нова влада у Польщі якимось чином перемогти, перебороти, і ми далі будемо рухатися нормально вперед. Ігор Кравець, польський журналіст, зараз був з нами на прямому зв'язку. І повертаємося до студії. Зовсім не залишається нас багато часу. По одній репліці. Панове, місце України в Європейському Союзі і місце правильної, нормальної конкуренції. Ну, це ж якраз і є та проблема. Ну, Україну не хочуть бачити, тому що від неї можуть чекати ненормальна конкуренція. Вони дешева робоча сила, дешеві товари, собівартість і тому подібне. Значить, нам треба піднімати собівартість. Ні, це насправді нормальна конкуренція. Ненормальна – це коли якісь корупційні там чи інші практики. А те, що ми пропонувати будемо на певному етапі дешевші товари, дешевшу робочу силу, так це наша конкурентна перевага.
потім, коли ми собі так виб'ємо... Так у нас дешевша робоча сила і дешевші товари лише тому, що у нас дешевша робоча сила. Дивіться, ну, так же було в Польщі. Вони програвали тій же Німеччині, коли вони вступили в ЄС, вони за 10 років, там навіть за 5, вони підтягнули до певного рівня і вирівняли. Але вони спочатку відгризли собі 30% ринку. З нами буде точно така ситуація. Тому нам не треба тут, знаєте, закохуватися зараз в... Так, поляки не віддадуть, як німці, все самі. Слухайте, так от дивіться, ми будемо, повірте, Польща в нормальному розумінні, розумієш, це дивно звучить, але в нормальному розумінні поп'є з нас дуже багато крові, коли ми будемо підписувати різні угоди в рамках нашої інтеграції до ЄС. Але це нормальний процес. Нам треба до нього треба готуватися ставитися. Зараз, готувати аргументи і вигризати також ці, ну, аргументи з зубами. Як будемо гризти? І буде готовими до конкуренції навіть після приєднання до ЄС. На цьому бо все тільки починається. Все тільки почнеться. Ну, на добре. Цій оптимістичній ноті ми будемо дякувати гостям нашої студії. Ігор Рейтерович та Іван Ус.